Слава нашому Богу! Давайте ще більше слави Богу за дари і таланти, які є в нашій церкві. Давайте ми, сидячи на наших місцях, схилимо голову, помолимось. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе в цій молитві, дякуємо Тобі за цей час, Господь, за це служіння, за те, що Ти вже нам дав, Господь, і за те, що Ти ще будеш говорити до нас. Благослови слово, яке попереду нас, і Тобі хай буде слава, честь і хвала в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Давайте ще раз гучно, як Бог того заслуговує, прославимо Його. Слава Богу, я бачу вас, ви там сьогодні і танцювали, і співали, і все робили. Народ Божий, слава Богу за те, що у нас в церкві є такий дар і талант. Остання пісня, яку Настя виконувала, це взагалі її авторська пісня, вона її написала. Якщо вона вам сподобалась, можна на спасіння мюзик прослухати, подивитись кліп. Слава Богу, що у нас є такі люди, які пишуть пісні, які прославляють Бога своїми дарами, своїми талантами і діляться цим з церквою. Амінь. Знаєте, ще хотів би декілька слів сказати. Так люблю нашу церкву. От ми приходимо з вами на третій потік в молодіжному форматі, і нам тут так з вами добре. Кому добре? Можна побачити руку? Слава Богу. І ви знаєте, я пам'ятаю ті служіння, коли пастир Пилип відповідав на питання, і там було питання, от там за гучну музика, за тиху музику. Він казав, у нас церква для всіх. От у нас церква, якщо вам загучно, там він казав, сідайте під балкон, там тихіше. А от там молодь, там може гучніше. Хтось там любить танцювати, хтось любить сидіти. І знаєте, це велике благословіння, що у нас є така можливість, щоб саме служіння, воно було комфортним для всіх. І от спілкуючись з людьми на цьому тижні, просто навіть вирішив вам нагадати. У нас є, наприклад, нижня зала, і там у нас є дитяча кімната. Ми можемо запрошувати наших друзів з дітьми, їм там буде комфортно. Якщо вам навіть тут загучно, можливо, я не знаю, там барабани гучно, також в малому залі йде трансляція. Тобто ми дуже раді, що наше служіння, ви знаєте, воно є комфортним для всіх. Амінь. Ми будемо продовжувати, точніше не продовжувати, а завершувати місяць січень, да? Грудень-січень. І сьогодні у нас буде остання проповідь про бачення. Пробачення, яке у нас є у нашої церкви, а можливо у когось особисто на 2024 рік. І я вірю, що сьогоднішнє слово буде благословінням. Хто подивився вже подкаст 1-2-3? Супер. Ну, хто не подивився, ну ви виправте. Це все-таки третій потік. Вже був час до нього. На цьому подкасті ми говорили про бачення нашої церкви. Ми там його розбирали, ми чули багато разів бачення від нашого старшого єпископа на різних служіннях. На минулому служінні пастор Давид, він нагадував нам це бачення. Ми пам'ятаємо всі 4 пункти, які там були. Це посилення молитовного служіння, добрі справи, залучення кожного християнина до євангелізації і відкриття церков. Ось таке є бачення нашої церкви. Церкви спасіння, центральної церкви спасіння у Вишневому, у Києві і тих церков, які також розділяють з нами сьогодні це бачення. Але окрім цього бачення, я вірю, що Господь сьогодні до кожного з нас щось проговорює. Я вірю, що Господь сьогодні для тебе особисто, для мене особисто, він так само має якесь бачення, якусь мету, якусь ціль. І я вірю, що він дуже хоче підтримувати нас на шляху до цієї цілі, благословляти і допомагати нам долати цей шлях. Ви знаєте, я вірю, що на цьому місці сьогодні є абсолютно різні люди. Я вірю, що сьогодні на цьому місці є люди, які отримують відкриття про старт роботи якоїсь нової, якогось проєкту. Я вірю, що сьогодні на цьому місці є люди, які отримують відкриття про служіння, які отримують відкриття про відносини, які отримують відкриття про будівництво чогось. Це може бути будівництво власного житла. Можливо, навіть ми говорили сьогодні про відкриття церкви, да? Може хтось там отримує відкриття будувати храм. І інколи нам може здаватися, що це нереально, але Бог дає нам таке бачення. І от сьогодні я б дуже сильно хотів поговорити про те, що це бачення може вкрасти. Бо коли ми знаємо, хто може вкрасти наше бачення, нам набагато легше його захищати. І перед тим, як ми перейдемо до самої теми проповіді, до слова, я хотів би взагалі просто в двох словах поділитися, що є бачення для мене взагалі. Що таке бачення, навіщо ми про це так сильно багато говоримо в церкві, загострюємо на цьому увагу. Ви знаєте, я якось для себе бачення розділив, у мене є така моя класифікація бачення, я його ділю на дві категорії. Тобто перша категорія, не категорія, а, скажімо так, розуміння. Да? Перше розуміння бачення особисто для мене – це те, що бачення є моєю основою. Бачення є основою, на якій я стою. Тобто я вірю в те, що Бог проговорив до мене це. І коли приходять життєві якісь обставини, які намагаються хитати мене, які збивають мене з ніг, якісь вітри, шторми, якісь хвилі піднімаються,
Може, я падаю в якийсь момент, але я знову вилажу на це бачення, таку якусь міцну конструкцію піді мною, і знову піднімаюсь. Бо Бог проговорив до мене, і я вірю в те слово, яке він мені сказав. Тому перше, що є бачення для мене особисто, це моя основа. Друге, що є бачення для мене, другий напрямок, який я виділяю в цьому слові, це пальне. Тобто, з однієї сторони, це основа, на якій я стою, з іншої сторони, це те пальне, яке допомагає мені рухатись. Ви знаєте, воно підзадорює мене, воно дає мені якісь сили, якісь емоції, і я хочу робити те, до чого кличе мене Бог. Бо, можливо, Бог комусь відкриває якусь ціль, яка буде через 10 років. А ви знаєте, ми такі люди, ми настільки нетерплячі, ми хочемо тут і зараз, правда? І от та ціль глобальна мені подобається, але коли Бог каже робити щось отут таке маленьке, оці кроки, ми хочемо туди, да? А Бог каже, піднімись на одну сходинку. І ми такі, ну я так не хочу на одну сходинку. Коли у нас є бачення, воно запалює щось всередині нас, воно не дає нам сидіти на місці, воно змушує нас рухатись, змушує нас до дії. І от сьогодні я хотів би говорити про те, що захистить саме таке наше бачення від атак ворога. Що захистить наше бачення від атак ворога. І проповідь сьогоднішньої, назва сьогоднішньої проповіді нашої «Є ворог». Я виставив це у себе в Телеграмі. І, ну, оцей слайд, да, такий, і один брат мені написав, тут виходить «Є ворог», і це пастор Андрій Копилов. Ну, там знизу так підписано. Я сподіваюся, що я не ворог вашого бачення. Я вірю в кожного, хто слухає цю проповідь, хто буде це в записі дивитися, у вас все вийде, от я подивлюсь в камери, у вас все вийде, тому я точно не ворог. Ви знаєте, я хотів би зачитати перший текст, над який ми сьогодні візьмемо так не за основу, а за старт нашої проповіді. Це книга пророка Ісаї. Якщо читати українську Біблію, сучасний переклад, то там з'явились такі цікаві підписи над кожним розділом або над частинами розділу, в якому говориться, про що буде йти мова. І от шостий розділ, тут написані такі слова. Господь прикликає Ісаю до пророчого служіння. Господь кличе, тобто він щось відкриває Ісаї, він щось говорить, що може бути попереду, що може його чекати, там, яким, наприклад, буде його служіння. Ми всі хочемо знати, яким буде наше життя. І от Господь прикликає Ісаю до пророчого служіння. І там написані такі слова. «І ось я почув голос мого владики, який говорив, кого мені послати і хто піде для нас. І я відповів, ось я, пошли мене. А він промовив». Да, я далі. «А він промовив, йди і говори цьому народові. Ви слухайте уважно, але не розумієте. Ви очима дивитесь, але не пізнаєте». Господь, закликаючи Ісаю на служіння пророка, він звертається до нього. Ісай відгукується на це служіння, він каже, ось я. І Бог каже йому, що робити. Він каже йому наступні кроки. Іди, кажи такі-то, такі-то слова, тобто щось роби. І ви знаєте, сьогодні я вірю, що коли ми молимось, коли ми приходимо до церкви, коли за мене там чи за тебе молиться пастор, молиться служитель, помазує тебе оливою. У нас недавно було таке служіння, коли ми оновлювали завіт з Богом. Коли тобі щось говорять, коли тобі, може, служитель каже якийсь, може, там, у тебе є служіння? Ти кажеш, ні, такий, ну от, ти чуєш якийсь заклик від служителя до служіння. Я вірю, що дуже часто в такі моменти до нас говорить Бог. Якщо є духовне життя, якщо ми прийшли з вами в церкву, ми віримо в Бога. Бог часто говорить до нас. Через молитву, через Боже Слово, через служіння. І сьогодні, ви знаєте, я вірю, що кожен з нас щось має всередині себе. Може відкрито явно. Може не явно, але коли щось торкалось, вас ви мали на чимось роздуму, до чогось Бог вас кликав. І ви знаєте, часто ми можемо сказати Богу, ось я візьми мене, як Ісая сказав. Нас закликають до чогось, ось я візьми мене. Може, ми інколи поламаємось, але в основному на старті, давайте скажемо чесно, на старті, коли нам скажуть, слухай, там, гей, намічається якась двіжуха, ти хочеш? Ми такі, ну, звісно, хочу. Звісно, хочу. Нам дуже легко погодитись на щось. Може, не завжди, але, в принципі, це набагато легше, ніж погодившись дійти до кінця. Ви думали про це колись? Бог кличе тебе на служіння, когось Бог кличе на служіння пастора. І ти такий, о, алелюя. Мені так подобаються ці пастори, ці мужі, брати, які виходять за кафедру, проповідують, навчають людей. Але потім приходить перше випробування, яке проходить пастор. І ти думаєш, воу, а чи треба воно мені? Боже, ти точно це ти про мене казав?
Може не пастор, може проповідник, може там вчитель. І ви знаєте, і коли ми проходимо свій шлях, приходять вороги в наше життя. І намагаються вибити наше бачення, вибити ту основу, забрати у нас те пальне і не дати нам рухатись у тому напрямку, який приготував для нас Бог. А я вірю, що це прекрасний, благословений напрямок. І воля Божа на твоє і на моє життя, вона блага, вона прекрасна, і вона більше навіть за те, що ти і я ми можемо собі уявити. Тому сьогодні з вами будемо говорити про таких ворогів, які не дають нам іти за Богом. І перший ворог, ви знаєте, про якого я хотів би говорити, це ворог дуже простий, всім нам відомий, це ворог під назвою брехня, да, або таке модне слово іпсо, брехня. Ви знаєте, я хотів би зачитати Боже Слово, всі його знають, але ми зачитаємо і розберемо його. Буття, 3 розділ, з 1 по 6 вірш. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки, чи справді Бог звелів, не їжте жодного дерева саду. Жінка відповіла змієві, плоди з дерев саду ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що посередині саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій жінці, ні, ви не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви, як Бог, одержавши пізнання добра і зла. І далі написано, побачила жінка, що дерево придатне для їжі і на вигляд воно приємне. І далі розповідається історія про те, що вони з'їли плід з Адамом, який не можна було їсти, який Бог заборонив їсти. Перший ворог твого і мого бачення – це брехня. І ви знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні могли трошечки порозмірковувати над цим місцем Слово Божого, над брехнею, яку диявол говорить в твоє моє життя. Ви знаєте, диявол, він, коли ми з вами щось отримуємо хороше, Бог він хоче, щоб ми з вами мали благословіння, Бог хоче захищати нас, Він хоче підтримувати нас, Він хоче виводити нас із різних обставин, Він хоче доводити нас до кінцевої мети, отам благословіння, отам воно, Він хоче доводити. Приходить цей момент диявол, і він бреше. Але ви знаєте, яка є тонкість у цьому місці зі Слова Божого? У мене є питання до вас. Чи брехав диявол? 100%. Чи брехав диявол? Не брехав. Ми думаємо, що диявол, він батько брехні, да? Але давайте зачитаємо, що сказав диявол Єві. Що він сказав? Він сказав, вона каже, що не можна їсти, бо помрете. І він каже, ні, ви не помрете. Скажіть, він сказав, наче і не померли вони, правда? Вони ж не померли після того, як з'їли яблуко. В моменті нічого не сталося. Він не збрехав, він сказав, ні, не помрете. Єва з'їла і не померла. Диявол не обманув її. Він не обманув її. З нею все було добре. Вона фізично залишилась цілою. Вона фізично залишилась живою. І далі що він їй каже? Станете ви як боги, одержавши пізнання добра і зла. Знову питання, чи збрехав її диявол? Ні, він їй сказав правду. Ви знаєте, часто диявол може приходити в твоє і моє життя, і він не бреше тобі. Він не каже тобі, знаєте, таку наглу брехню, знаєте, на яку дивишся, я аж соромно. Як ти можеш так брехати? Він каже правду, але не договорює її до кінця. І в цьому є його брехня. Він батько брехні, він знає, як так сказати тобі, щоб відвернути тебе від Бога. Він знає, як сказати тобі, щоб відвернути тебе від Бога. Ви знаєте, я згадую 14-й рік, початок нашої війни. Ми спочатку так не звертали на це увагу. Да, ми зараз кажемо, початок повномасштабний. І нашу увагу звертають. Війна почалась задовго до. Я пам'ятаю, як я працював інструктором з авіаційної безпеки, я навчав людей і багато їздив по містам. Я багато їздив у відрядження, в різні аеропорти, в різні авіакомпанії. І ви знаєте, я в 2014 році навесні, коли захоплювали Донецький аеропорт, коли захоплювали міста, я якраз мав їхати у Донецьк. От в той тиждень, коли його захоплювали аеропорт, Бог зробив так, що ми не поїхали, але я все рівно побував у деяких цікавих ситуаціях. Я був в одному місці, я не хочу розповідати, що це за місце, місто, але там було багато каналів от нашого сусіда. І я вам скажу, я прийшов в готель додому ввечері після курсів, я включив телевізор,
Я 15 хвилин подивився новини, і у мене всередині, я вам чесно кажу, у мене з'явилися серйозні питання. Уже по місту, по тому, вже їздили БТРи. Там уже збирались в центрі міста такі серйозні, ну, рухи. Я дивлюсь новини, я вам чесно кажу, я дивлюсь новини. І я думаю, ні, ну така, ну дійсно. Брехня – це один з найбільших ворогів, які є у твоєму житті. Тобі можна не вставляти палки в колеса, тобі і мені. Нас можна не бити, нас можна там не закривати десь, нас можна не забирати від церкви. Достатньо ворогу збрехати тобі і мені. Причому збрехати так дуже обережно. Сказав всю правду, але не всю. І ти і я, ми відвертаємось від нашого бачення. Ти і я, ми відвертаємось від того, що Бог дав. Бог посадив Адама і Єву в Едемському саду. Він поселив їх в раю, в епіцентрі всього творіння. І він сказав, живіть тут, робіть все, що хочете. Обробляйте цю землю, будьте головними, володарюйте над усім. Але одного не робіть. І приходить диявол і забирає у них те, що дав їм Бог. Просто не сказавши правду до кінця. Ви знаєте, сьогодні я спілкуюсь з різними молодими людьми. Не тільки, ну так сталося, у мене є там певні чати в Телеграмі. Я веду певні такі канали, яких ми допомагаємо там боротися з певними залежностями, з певними труднощами. І туди доєднуються люди, я десь його там інформую. І доєднуються абсолютно різні люди до цього чату. І спілкуючись з різними людьми, я бачу, наскільки сильно диявол обманює людей. І ви знаєте, коли ми спілкуємось про свободу, знаєте, про що найперше треба говорити з людьми? Про те, що Бог їх любить і пробачає. І про це потрібно говорити з людьми, які Бога нібито вже мають знати, які знаходяться роками в церкві, які мали змінити, які, життя яких мав змінити Бог уже давно, які мали відкритися, які мали просто сказати, Боже, от я піду, як Ісай, ось я візьму мене, я піду. Але на якомусь етапі прийшов диявол і сказав, що він не пробачає тебе. І може ти сидиш сьогодні тут на служінні, і у тебе є якась в духовному світі твоя проблема, і тобі здається, що Бог тебе засуджує, що Бог тебе не пробачає. Я хочу тобі сказати, коли ти приходиш до Бога, це Слово Боже говорить, коли ти каєшся щиро, це говорить Біблія. Він пробачає тебе, очищає тебе і готовий змінити повністю твоє життя. Це диявол бреше тобі і каже, що ти недостойний. Це диявол бреше тобі і каже тобі, що ти не такий, як всі. Що ти не заслужив. Це брехня, яку каже диявол. І того сьогодні, якщо в твоєму житті є бачення, якщо Господь проговорив щось до тебе, чи він тебе закликає до чогось, послухай, перший ворог, який прийде до тебе, це буде ось той змій, який скаже, а чи точно сказав Бог? А чи точно саме це в Біблії написано? А чи точно пастир сказав? І він зробить абсолютно все для того, щоб не допустити тебе навіть далі до дій. Щоб ти навіть до наступних ворогів не дійшов. Щоб ти не зробив там перший, другий, третій, п'ятий крок. Він зробить абсолютно все, щоб ти зупинився і не йшов за Богом. Тому перший ворог, який буде на шляху твого бачення, на шляху до твого бачення, це брехня. Щоб перемогти брехню, читай правду. Амінь. Тут Господь залишив все для тебе. І саме цим словом ти можеш розбити будь-яку брехню, яку диявол каже в твоє життя. Саме цим Божим словом. Окей, рухаємось далі. Здоровий глузд. Другий ворог. Здоровий глузд. Ух, це моє улюблене. Ми будемо зараз з вами читати текст Ісуса Навина, 6 розділ. Зачитаємо немало. Ісуса Навина, 6 розділ, якщо можна текст. Є. Написані такі слова. Брами Єрихона в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. І ось Господь сказав, і сказав Господь Ісусові, ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з його царем і хоробрими воїнами. Амінь. На цьому можна закінчити, правда? Вони бояться. Тобто вони вже щось чули про ізраїльський народ. Вони бояться ізраїльського народу. Вони не виходять з міста, закрили браму, нікого не впускають і нікого не випускають. В
Всі торгові відносини розірвано на час, бо ізраїльський народ уже тут. Брама закрита на ключ. Вони дуже сильно бояться Ізраїль. Треба якесь слово від Бога, щоб вони послали якихось парламентарів і сказали, відкривайте ворота і всі будуть жити. Відкривайте ворота там і там буде то-то-то-то. Ну, щось логічне, правда? Ну все, вони бояться, вони загнані в кут. Нема такого тут. Читаємо далі. Що ж Господь каже зробити ізраїльському народу? Продовжуємо. Ви ж усім вашим військом один раз обійдіть навколо міста. Так будете робити знів. Ну, посилає Господь в розвідку. Ну, може, будемо, не знаю, військо, може, будемо лякати ще більше. Читаємо далі. Сім священиків будуть нести перед ковчегом сім ювілейних сурем. А сьомого дня обійдіть навколо міста сім разів, а священики засурмлять у сурми. Щойно залунає голос ювілейних сурем, і ви почуєте звук цих сурем, нехай увесь народ голосно видасть могутній бойовий клич, і стіни міста впадуть самі по собі, а військо увірветься в місто. Кожен піде перед собою. Читаємо далі. Ісус, син Авина, покликав священиків. Зараз буде трошечки перескажемо, але там ще буде цікаво. Ісус, син Авина, покликав священиків і сказав їм, візьміть ковчег завіту, а сім священиків нехай несуть перед Господнім ковчегом сім ювілейних сурем, а воїнам він віддав наказ, вирушайте й обійдіть навколо міста, військові нехай йдуть перед Господнім ковчегом. І коли Ісус усе це сказав народові, то сім священиків, які несли сім ювілейних сурем перед Господом, вирушили і почали сурмити. За ними йшов ковчег Господнього завіту. Передовий загін війська рухався перед священниками, які голосно сурмили. За ковчегом йшов другий тиловий загін. При цьому звук сурем не вмовкав. І далі. Але всьому народові Ісус наказав, говорячи, не кричіть, і нехай взагалі не буде чути вашого голосу. Жоден звук нехай не вийде з ваших уст. Поки я вам не накажу, кричіть, ось тоді віддайте бойовий клич. Отже, Господній ковчег разом з народом пішов довкола міста. Обійшли один раз і повернулися до табору. Після того всі вони заночували в таборі. І там далі розповідається історія, що вони робили це кожен день. І аж до перемоги. І в якийсь момент ти сидиш, читаєш. Ти думаєш, ще раз перечитаю. Послідовність воїнів. Там хто за ким іде, сурмити, не сурмити, голосно закричати, від цього впадуть стіни. А потім ти читаєш, всьому народу сказав, ходіть мовчки, тихо, взагалі ні звуку. Тобто уявіть собі, вони обходять місто, ті сидять там, у них є якийсь страх перед ізраїльським народом. Але замість того, щоб цей страх якось може підкріпити якоюсь дією, послати парламентарів, послати домовлятися, Бог каже робити щось, він знає, чим все закінчиться. Він знає, що стіни впадуть. Але він каже, робить щось, що взагалі не вкладається в здоровий глузд. Обходити місто. Взагалі нічого не казати. Як про щось прозвучить, почать кричати. І потім щось відбудеться і впаде. Ви знаєте, ми іноді на евангелізацію не виходимо, бо боїмося, що про нас подумають. А тут треба вокруг міста ходити 7 днів. Ті будуть дивитися, сміятися з нас. Вони тільки що боялись нас, зараз вони будуть дивитися на мене і сміятись. Бо Бог мені сказав обходити, Бог мені сказав робити щось, що взагалі немає здорового глузду. Ви знаєте, і інколи ось цей здоровий глузд, він заважає нам прийти туди, куди говорить нам піти Бог. Інколи цей здоровий глузд заважає нам побачити Божий результат в нашому житті. Здоровий глузд буде говорити тобі, що поки у тебе нема фінансів, не дивись житло, не мрій про житло, не молись про це. Здоровий глузд буде говорити тобі, нема фінансів, не думай про автомобіль. Здоровий глузд буде говорити, поки ти не вирішиш всі ці питання, не створюй родину. Це буде говорити здоровий глузд. Але якщо Бог говорить до тебе, то хіба це слово не більше здорового глузду? Я пам'ятаю, я вже набрид вам з цими прикладами про житло. Я постараюся, щоб це був останній. Але я пам'ятаю, коли ми тут сиділи з Анією на цьому служінні, я не знаю, чи взагалі я тоді ще служив, і пастир Філіп каже, у тебе нема житла? Мрій про це. Іди в магазини, вибирай шпалери, вибирай плитку,
каже, їдьте до забудовників і дивіться квартири. Нам, я пам'ятаю, нам було по 20 років, я вдівся, я ж навіть не знав, що таке забудовники. Я не знав, що це будівництво, там болото. Я вдів туфлі. У мене були такі чорні штани зараз, ну гарні були дуже. Я їх на випускний собі купляв. Я сорочку білу вдягнув. Кажу, Ані, теж вдівайся якось, ну так, ну, щоб ми показали, да, що в нас є гроші. Ми приходимо, а там болото, знаєте, у цій лужі ще дощ пройшов, і лежать такі палети дерев'яні, і ти по ним отак от ходиш. І ми приходимо, кажемо, покажіть нам квартири. Нас водять, показують. І в кінці ми кажемо, яка ціна? Нам кажуть, ну стільки. Ми кажемо, а в цокольному теж? Ну на 5 тисяч доларів менше. Ми такі, о, в цокольному. Який сенс робити це? У тебе нема грошей. Ти ніхто. Тобі до свого житла, тобі до свого служіння, тобі до того, що показує Бог, далеко. Послухай, я тобі зі сцени кажу це. Здоровий глузд, навіть мій, каже, далеко тобі до того, що показує тобі Бог. Але здоровий глузд – це твій ворог. Бо якщо Бог сказав слово в твоє життя, якщо ти почув його від Бога, то Бог оберне все так, як ти навіть не уявляв, і стіни Єрихону впадуть. І якщо Бог звертається до тебе і каже, в цьому році я благословлю тебе, в цьому році ти купиш житло, може ти взагалі не уявляєш як. Якщо це Боже слово. Послухай, навіть якщо Бог скаже тобі обходити той будинок 7 разів в день, обходь його. Може здоровий глузд буде проти цього, але Боже слово завжди буде більше за здоровий глузд. Тому другий ворог, послухай, друге, що буде зупиняти тебе, це здоровий глузд. Домовляйся з ним на кухні, домовляйся з ним в молитовній кімнаті, молись, почуй від Бога, що все-таки це його слово. І тоді здоровому глузду своєму скажи, тебе дуже поважаю, я тебе дуже люблю, але сам Господь проговорив до мене, і я піду обходити цей Єрихон. Я буду робити це мовчки, хай всі дивляться на мене і сміються. Хай знімають на камери і виставляють в Інстаграм. Послухайте, якби це було сьогодні, ух, ізраїльський народ би, це такий інфоповод був би, ходять там щось мовчки, а потім крикнули. Але настане момент, і стіни впадуть, настане момент, і ти побачиш, що те, що Бог обіцяв тобі, воно стане «да» і «амінь» в твоєму житті. А здоровий глузд в цей момент, він так підніме руки і скаже, ну це Господь. Ну тільки Господь це ж знав іще до цього. Окей, тому перший ворог – це брехня, другий ворог – це здоровий глузд. І отут, знаєте, я згадую цю фразу, раніше ми чули багато разів, от бути безумним заради Христа. Бути безумним заради Христа. Послухай, це про це. Це навіть коли тобі твій здоровий глузд скаже, ні-ні-ні-ні-ні, всі будуть відмовляти тебе. Бути безумним заради Христа, коли ти чув його голос, це наближатися до того бачення і до тієї мети, яку Господь кладе в твоє серце. Амінь. Ваш здоровий глузд каже мовчать зараз. Окей, рухаємось далі. Третій ворог, я тут зараз піду по слизькому. Ну, я поясню це, народ. Це Боже Слово. Третій ворог, Матфія 10. Домашній його. Матфія 10, 34-38. Третій ворог – домашній його. Давайте зачитаємо разом. Матфія 10, 34-38. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з його матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людини, її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Ви уявляєте? Ми щойно прочитали Біблію. Вороги людини – це домашні її. Я прочитаю надпис, який написаний над цим розділом. Пам'ятаєте, я казав, що в Біблії є надписи? Тут написано «Ісус понад усе». Питання не в тому, що ти живеш вдома з ворогами. Питання в тому, що часто, коли ти отримаєш Боже Слово, коли ти отримаєш Боже відкриття, коли Бог буде кликати тебе йти кудись, проти тебе будуть навіть найближчі тобі люди. Проти тебе можуть бути навіть найближчі тобі люди. І про це нам говорить Євангеліє.
Про це нам говорить Євангеліє. Давайте згадаємо історію. Йосип. Боже, які сни! Які сни! Йому сняться прекрасні сни. І в цей момент, коли він розповідає своїм братам, своїм батькам, вони радіють за нього, вони кланяються йому, кажуть, Йосип, ми чекали цього дня. Господь відкривав нам це, що ми поклонимось тобі. Хіба так було? Йосип ділиться своїми снами, своїми переживаннями, тим, що Бог йому сказав. По здоровому глузду навіть все добре, йому приснився сон. Диявол ще збрехати йому не встиг, йому просто приснився сон. Він іде до своїх близьких, він іде до своєї родини, ділиться з ними баченням, яке Господь кладе йому на серце. І після цього він потрапляє в рабство. Його батько сказав йому, Йосип, що це ти придумав? Ми поклонимось тобі. Друге, Давид, коли прийшли помазувати царя Давида, навіть не покликали. Його батько настільки не вважав його достойним. Бог заклав це вже, Бог уже вибрав царя. Він відправив спеціально на помазання для того, щоб Давида помазати. Батько навіть не покликав його. Він пасовець, може від нього бридко пахло. Твої близькі, коли прийшли, сказали показати всіх синів, бо там є цар, вони тебе навіть не покликали. Для своїх близьких ти навіть ніхто. Дружина Авраама, коли Бог сказав Аврааму, коли дав обітницю, що ти народиш, вона посміялась цього. Може через те, що просто була вже не в тому віці, може, знаєте, всередині себе, але вона посміялась цього. Авраам чекав все життя. Авраам чекав продовження роду, і тут він щось чує від Бога. І ті, хто мали на початку його підтримати, одразу підтримати, він розуміє, що ці люди сміються. Жінка Йова, друзі Йова. Що вона сказала? Вона сказала, похвали Бога і помри. Похвали Бога і помри. Ще вчора все було добре, ще вчора було звичне життя, і клас, Бог благословляє нас. Але коли він опиняється в якихось обставинах, коли Бог хоче його через щось провести, може, ще не відкрив він Йову, да Йов не зрозумів ще, що це. Але його домашні не підтримали його. Йов взагалі... Ні. Можна, якщо можна, клавіші? Я пам'ятаю один приклад, я вам розкажу. Мама не дивиться мої проповіді? Ні, вона інколи дивиться, а інколи не дивиться. Я пам'ятаю, можна говорити про служіння, мене не підтримували в служінні, я прийшов до Бога з невіруючої родини, і мені казали, слухай, ти заганяєшся, ти береш на себе дуже багато всього, залишся, на що воно тобі? Тобі потрібно працювати, тобі потрібно забезпечувати родину, тобі не потрібно це все. А всередині тебе Бог каже, давай, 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 і найближчі люди тебе не підтримують. Але у мене є кручий приклад. У мене є приклад, в якому ці люди зрозуміли, що треба було підтримати. У нас була домашка в четвер. Ми приймали одну з домашок у нас вдома. І ми там ділилися історіями. Я згадав цю історію. Послухайте, колись мені приснився сон від Бога про бізнес. Я вам серйозно кажу, я не бізнесмен. Я не знаю, чому він мені приснився. Може, Бог хотів, щоб от я от зробив це все, налаштував, бо це такий, знаєте, онлайн-бізнес. Ну, ви зрозумієте зараз. Це бізнес, в якому можна от побудувати все і відійти від нього. Може, Бог хотів благословити мене, щоб у мене було таке щось працююче, знаєте, там, де не потрібно супер вовлікатися, але воно буде тебе підтримувати. Мені сниться сон в далекому 2012 році. В 2012-му. В якому році створили YouTube? Коли? Тобто ще, ну, це ще взагалі нічого не розкачано. Розумієте, ні ковідів, нічого. Мені сниться сон. Я вже тоді навчав людей, і мені сниться сон, що мені логотип приснився компанії. Мені сниться сон, потрібно зробити онлайн-платформу освіти. На ній буде два напрямки. Буде один соціальний напрямок, це там безплатні курси англійської, щоб люди, які там
десь в селі вони не можуть заплатити великі кошти, щоб вони могли безкоштовно проходити навчання. І створити інший напрямок, інший, ну, скажімо так, підрозділ цієї всієї кампанії, сайту, я не знаю, як назвати, платформи. Це комерційний. Тобто все, що йде підвищення кваліфікації, да? Ну плати за це. Це ти заробляєш на цьому. А мені тоді було, я скільки, 20 років. Я приходжу і я кажу, слухайте, мені приснився сон. Кажу, я намалював це все. Саша мені малював логотип. Саша малював мені логотип. Ми тоді були в церкві, в Боерці. Я приходжу, я розказую цю ідею, а мені треба гроші, ну мені 20 років, я не заробляю. Кажу, дайте, а взагалі нічого не стоїть. Це зараз уже великі кошти. Зараз, якщо відкрити онлайн-платформу освіти, ну тобі чи зв'язки потрібні, там, якісь медійні особи, які тебе розкачають, знаєте, чи багато фінансів. А тоді там, я не знаю, треба було сайт зробити, там ще щось. Тоді можна було з будь-яким спікером домовитися записати безплатний курс, бо він не знав, що з цього взагалі можна заробляти. Ти попросиш його, запиши мені. Він такий, ну, давай запишу. І ми не зробили цього. Я прийшов до мами, я кажу, мама, папа, там, ну, у своїх всіх, кажу, слухайте, така ідея. І мені кажуть, та ти що, взагалі, кажу, які онлайн-курси? Університети, школи, от там сила, які, що ти... Хто ти взагалі, що ти приснилось? А ми вже одружились з Аней, і я, знаєте, і рутина тебе оця, от треба заробляти гроші. От треба гроші заробити, щоб було що їсти. Ну, вже там в кінці місяця. Та я якось просто махнув на цю ідею. Я так періодично до неї вертався, але вже так, знаєте, то думав, то не думав. І я не шкодую, що не вийшло так. Але я пам'ятаю, ми сидимо з мамою нещодавно. Нещодавно ми сидимо з нею. Вона мені каже, Андрій, може, давай якийсь бізнес зробимо? Я кажу, та я не знаю, що робити. І вона мені каже, я пам'ятаю, ти мені казав за ту платформу. Каже, як шкода, що ми тоді її не зробили. Бо тоді ніхто не знав про ковід, тоді ніхто не знав про онлайн-освіту. Але тобі може навіть щось приснитися, і твої близькі посміються з тебе. Послухай, продовжуй робити, якщо Господь проговорив до тебе, продовжуй робити. Продовжуй боротися за це. І ви знаєте, якщо ми вистоїмо в своєму баченні, у мене є бачення на життя, у тебе є бачення на життя, якщо нема, шукай його. Але якщо ми вистоїмо в своєму баченні, що відбудеться? Я вам розказав, у кого були проблеми з їх близькими, так? Але якщо ми вистоїмо в баченні, стіни Єрихону падають. Стіни Єрихону падають. Вони не стоять далі. Це місто воно не стоїть. Ти не програв. Може, ти робив щось, вибачте мене за слово, ну, відійду, може, ти щось тупе робив. І ти думаєш, Боже, як можна таке робити? Ну, стіни Єрихону впадуть, бо Бог тобі це сказав. Йосип став заступником фараона, ой, як всі сміялись з нього. Але в певний момент він спас всіх. Давид став царем, Авраам став батьком багатьох народів, і через Христа навіть ми його нащадки, через Христа. Йов. Він в свій момент ніби пророче сказав, а я побачу Бога. І знаєте, що він сказав в кінці? В кінці написані такі слова. На початку він сказав, однак я знаю, що мій викупитель живий. Він сказав, я знаю це, я вірю. І він останнього дня підійме мене з пороху. А знаєте, що написано в 42-му розділі? Він сказав, я побачив Бога. Я не знаю, може він не побачив Бога фізично. Я не знаю, що саме він мав на увазі. Але коли у тебе є бачення, і воно виконується, коли Бог дає тобі пройти до цієї цілі, послухай, а хіба не Бога ти в цьому побачив? Хіба не Бог тобі в цьому відкрився? І Йов, який казав, а я вірю в викупитель мій живий, коли всі сміялись з нього, коли ми казали, слухай, іди, просто йди щось зроби і вмри. Він в кінці сказав, я побачив. І ви знаєте, я хотів би... Чи було їм страшно? Я думаю, що було однозначно страшно. Я хотів би поділитися прикладом, це не мій приклад, але він для нас всіх надихаючий. Можна першу фотографію? Ви знаєте, ось це місце, на якому стоїть зараз наш храм. І колись наш єпископ, він отримав таке слово від Бога і сказав, ось я пошли мене. Він погодився. Я вірю, що всі ми погоджуємось. Я не буду розказувати, але у мене є подібні відкриття, пов'язані зі служінням. І для мене, я не можу поділитися ще цим зараз.
Але я вірю, що колись пройде 10, 15, 20 років, і пастори будуть ділитися, які ми тут сидимо, і ви будете цим ділитись, хтось із вас вже буде тут проповідувати, і у нас будуть отакі приклади. І можна наступну фотографію? І зараз ми будуємо ось це приміщення. Триває війна. Тяжко. Когось ось це приміщення підтримало на початку війни. Бо багато хто говорив, ну якщо Бог відкрив будувати церкву у Вишневому, храм у Вишневому, то хіба допустить він? Хіба допустить він? А що це за проєкт? Де храм зліва? Хіба допустить Бог? Послухай, можна попередню? Попереднє фото. Коли ось тут ти кажеш, ось я, пошли мене. Прийде диявол, буде брехати тобі. Твій здоровий глузд каже, там, Філіп, Тьома, Лєра, Олег. Ви вообще, що ви собі надумали? Ти що? І прийдуть навіть твої близькі і скажуть тобі, ти що? Що ти робиш? Не роби цього. Який бізнес? Ти не создан для бізнесу. У нас в сім'ї нема бізнесмена. Який ти служитель? Ти не служитель. Іди на роботу, слухай, який служитель? Послухай, якщо Бог сказав тобі, то після ось я, наступне, будь ласка, ще раз, буде результат. Коли ти пройдеш весь свій шлях, то твоє бачення обов'язково закінчиться результатом. Твоє бачення обов'язково закінчиться результатом. Інакше не буде. Не може бути інакше. Тому сьогодні я хочу сказати тобі, стій міцно в тому, що Бог тобі сказав. Це слово, воно не перекреслює те, що у нас має бути здоровий глузд. Воно не перекреслює цього. Воно не перекреслює те, що наша сім'я – це найближчі нам люди. Воно не перекреслює цього. І воно не говорить тобі руйнувати з усіма відносини. Але воно говорить, що слово Ісуса, слово Боже в твоє і в моє життя, воно набагато вище, ніж все у цьому світі. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами разом молилися. Щоб ми разом оновлювалися. І щоб якщо в нашому житті є якісь атаки ворога, щоб ми відбивали їх гідно, відбивали їх Словом Божим, відбивали їх своїми рішеннями, молитвами. Але все, що я хочу попросити тебе сьогодні, послухай, я сказав, навіть мій здоровий глузд може сказати, у тебе не вийде. Але якщо ти знаєш Бога, якщо ти маєш з ним відносини, якщо ти вмієш розпізнавати його голос, якщо ти точно знаєш, що це він сказав, то все вийде. Давайте ми зараз підведемось. І я ще раз зачитаю Ісуса Навина, 6 розділ, з 1 по 2 вірш. Ми його читали вже. Брами Єрихону в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не входив з нього, і ніхто не виходив. І сказав Господь Ісусові, ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з його царем і хоробрими воїнами. І, ви знаєте, остання думка, яку я хотів би сказати перед молитвою. Коли ти отримуєш бачення від Бога, ізраїльський народ мав бачення від Бога, що він війде в обіцяну землю. І на шляху до цієї обіцяної землі було це місто. Ми тут читаємо, що Єрихон, він боявся ізраїльського народу. А я хочу сказати тобі більше. Може, твоя проблема... Може, твій Єрихон, який стоїть на шляху до твого бачення, на шляху до цілі, може, вони дивляться на тебе. І знаєш, що вони роблять? Вони не бояться тебе. Може, вони сміються тобі в обличчя. Може, вони погрожують тобі. Може, вони роблять абсолютно все для того, щоб вбити тебе зі шляху. Вони не закрилися, ця проблема не закрилась у місті. Але знаєте, що я хочу сказати кожному з нас? Єрихонці боялись Бога, бо вони бачили результат. І може, фізично ти не бачиш того, що твоя проблема боїться Бога. Але твоя проблема тремтить перед Ісусом Христом. Твоя проблема, твоє місто Єрихон, на шляху до цілі, воно тремтить перед іменем Ісуса. І я хочу сказати, що настане день, і якщо ти збережеш в серці,
якщо ти збережеш на своєму шляху все те, що Бог говорить тобі, якщо ти пройдеш цей шлях, настане день, і Він скаже тобі: Петя, Андрій, Оля, Оксана, Коля, я віддаю тобі це місто. Війди в нього. Давайте ми зараз будемо молитися. Дорогий Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе в цій молитві. Ми сьогодні славимо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти говориш до нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти обираєш нас. Що Ти не просто спас нас для того, щоб ми сиділи тут в цьому храмі. Ти кожному з нас дав своє покликання. Ти кожному з нас хочеш відкриватися в баченнях, в пророцтвах комусь, комусь в знанні, комусь Ти хочеш показати просто наступний крок. Але сьогодні так сильно ворог хоче вкрасти у нас бачення. Я прошу Тебе, Господь, навчи кожного з нас розпізнавати, коли ворог приходить, коли це просто чиясь брехня, коли це брехня диявола, коли здоровий глузд може збивати нас зі шляху, але слово Твоє було сказано в наше життя, коли навіть найближчі люди можуть відвернутися від нас, коли можуть збивати нас зі шляху, коли можуть казати: на мені це не воно. Навчи нас, Господь, навчи нас чути Твій голос і слідувати за Тобою до кінця, Господь. Я прошу, благослови кожного, хто сьогодні проходить свою битву, хто сьогодні обходить свої ієрхони, хто сьогодні, Господь, просто бореться в себе вдома за те, щоб просто стояти в Тобі, Бог мій. Я вірю, Господь, що Ти благословляєш нас. Я вірю, що Ти не просто так відкриваєшся нам. Я вірю, що те, що Ти нам сказав, Ти допоможеш нам пройти. Те місце, яке Ти нам показав, Ти допоможеш нам дійти туди. Ти віддаш його нам у володарювання. І, може, сьогодні з нами нікого нема поруч. Але настане момент, і всі в нашому житті побачать Божу славу. І нічого, окрім того, щоб прославити Тебе, вже не буде лишатися їм, Господь. Дякуємо Тобі за все. Дякуємо Тобі за все, наш Господь. Амінь. І давайте зараз ми прославимо нашого Бога. Прославимо Його так, як Він заслуговує, бо Він один достойний. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!